Ну що ж, дорогі українці, я думаю, ви знаєте, що президент Зеленський вже підписав закон з приводу держбюджету на 24-й рік. Але я думаю, ви не в курсі, який прожитковий мінімум на 24-й рік, яка мінімальна заробітня плата, і скільки ми видаємо грошей, а скільки получає? Там все дуже погано. Давайте я вам прочитаю: згідно з законом, доходи бюджету становлять 1 трильйон. 768 мільйонів гривень. Видатки 3 трильйона 350 мільйонів гривень. Дефіцит головного кошторису країни наступного року передбачено у розмірі 1 трильйон 570 мільйонів гривень. Тобто ми видаємо більше, ніж получаємо. Отак. От І оцей 1 трильйон звідки нам треба зичити. Як завжди. Зовнішнє запозичення передбачені у розмірі на рівні 41 мільярда доларів. На позичі левеляється піздець. Прогноз реального ВВП на рівні становлять 4,6% інфляція закладено на рівні 9,7%. То вже понизилась, бо в першому читанні було 10,8%. Прогноз е, реального курсу долара е, до гривні це буде 4,7. Ну, там все стабільно. Мінімальна заробітна плата була 700 починаючи з 1 січня та 8000 починаючи з квітня місяця, 24 року, 1 квітня. І прожитковий мінімум з 1 січня на одну особу становить 2920 гривень. Тепер заключне питання. Хто буде віддавати оці борги, що ми назичили? Звідки ми будемо брати 1 трильйон 570 мільйонів гривень, Бо закордонні партнери нам вже замахалися обезпечувати. І як прожити на 2920 гривень? Це по 97 гривень на добу. Комуналка, їжа, ну і ще плюс, якщо хтось лікується, таблетки купляти. Будь ласка, дайте мені відповідь в коментарі, підписуйтесь і залишайтесь з нами. У мене все.